Хочете бути готовими до захисту України, але не хочете змарнувати рік чи півтора на строковій службі за призовом? Не бажаєте фарбувати траву і вчитися марширувати? Ну то радійте, скоро призов має відійти в минуле, а військова підготовка стане швидкою, інтенсивною і по-справжньому загальною. Вітаю, я Євгеній Лишан і це відеоблог Кримського центру журналістських розслідувань. Якою буде українська армія після перемоги? Очевидно, не такою, як раніше. Неефективність і обтяжливість чинної системи строкової служби і водночас відсутність масової базової військової підготовки вартували Україні тисяч людських життів. Реформу загального військового обов'язку влада запланувала ще рік тому, напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Саме для цього, зокрема, розроблено указ президента України про зміцнення обороноздатності держави і привабливості військової служби. Цей указ передбачав розробку і внесення законопроекту про запровадження моделі інтенсивної системи військової підготовки та припинення призову громадян на строкову службу з 1 січня 2024 року. Що ми маємо на сьогодні? Призов на військову службу не проводиться, бо замість нього триває мобілізація. Наразі навіть добровольці, які прийшли до тероборони 24 лютого, оформлені як мобілізовані. Законопроект про запровадження інтенсивної системи військової підготовки поки не оприлюднений і навряд чи розроблений. В Україні точиться жорстока війна, і у військових і законодавців є більш нагальні справи. Водночас влада про майбутню реформу не забуває і нам нагадує. Призов, як такий, який був, знову ж таки, радянська модель призову, звичайно, має бути скасовано. Витрачати 2 роки на те, щоб вчитись марширувати, немає сенсу. Сучасна ситуація показала, що чоловіки в певному віці мають проходити короткі підготовчі курси, 2-3 місяці. Кожні 10 років з певним інтервалом проходити такі 2-3-місячні навчальні курси. Це адекватна модель, вона теж схожа на ізраїльську, вона схожа на моделі багатьох розвинених країн. Маю 2 зауваження. По-перше, чому тільки чоловіки? Якщо вже йдеться про ізраїльську модель, то там жінки теж служать. А по-друге, якраз на ізраїльську модель це не дуже схоже. Бо в Ізраїлі чоловіки служать 3 роки, а жінки – 2. Роки, а не місяці. Щоправда, служба там зовсім не схожа на нашу срочку. Україна не така заможна, як Ізраїль. А строкова служба в нас за популярністю не сильно випереджає виправну колонію. Тому прем'єр правий охопити населення системою сучасних 3-місячних курсів інтенсивної військової підготовки вийде і дешевше для бюджету, і привабливіше для людей. А отже, з урахуванням військових загроз, що стоять перед Україною, значно ефективніше. Відсутність такої підготовки боляче далася в знаки після 24 лютого минулого року. Видовище величезних черг до військкоматів і пунктів збору тероборони було надзвичайно надихаючим. Але кількість не завжди дорівнює якості. Тисячі добровольців були переважно зовсім непідготовленими. Зробити з них щось подібне до військових підрозділів коштувало великих зусиль і втрат. Одна справа – зібрати навчених бійців, розподілити їх по ротам, провести злагодження і вирушати на виконання бойових завдань. Але якщо бійці не знають основ військової дисципліни, правил поводження зі зброєю, не вміють стріляти, діяти у складі ланки, відділення, взводу, переміщуватися під вогнем, працювати в полі, в лісі, в забудові, копати укриття, читати карти, надавати домедичну допомогу, за відсутність цих елементарних знань і навичок Україна сплатила дуже високу ціну – тисячі життів своїх кращих громадян. Цих втрат можна було б уникнути, якби влада запровадила загальну інтенсивну військову підготовку хоча б кілька років тому, ми б вже мали на кілька десятків тисяч навчених резервістів більше. Справді, часу для підготовки змін до законодавства було б досталь. Але обидва президенти, їхні міністри і всі склади парламенту витратили цей час на щось більш цікаве. Звісно, така реформа – річ дуже дорога і потребує величезної кількості організаційних зусиль, ресурсів і підготовленого персоналу. Але ж війна – річ набагато дорожча. То якою має бути система інтенсивної військової підготовки? Сподіваюсь, робоча група з військових юристів і представників громадських об'єднань колись оприлюднить програму реформи. А поки спробуємо уявити, користуючись власним досвідом і здоровим глуздом. Отже, створюється пілотний центр інтенсивної військової підготовки, наприклад, в Київській області. Там має бути вся потрібна інфраструктура, тому або створюємо центр на базі існуючої військової учебки, або беремо грант НАТО, натовських консультантів і будуємо центр з нуля. Заклади середньої професійно-технічної освіти Київської області випускають умовно десь 5 тисяч юнаків на рік.
курс підготовки триватиме 3 місяці, тому за рік центр прийматиме 4 зміни по 1200 рекрутів кожній. З рекрутів формуються навчальні роти та взводи. У кожний взвод призначається командир-офіцер, бажано з позитивним досвідом бойових дій, та досвідчений сержант, який відповідатиме перед командиром за стан підрозділу. Далі, протягом 2 місяців, фізична підготовка, тактика, поводження зі зброєю, стрілецька підготовка, військовий зв'язок, інженерна підготовка, військова топографія, аеророзвідка, взаємодія з артилерійським підрозділом і домедична допомога. Жодного фарбування трави, жодних господарських робіт, не пов'язаних з військовою підготовкою. Мінімум стройової. За підсумками цієї підготовки, 3-й місяць можна буде присвятити певній спеціалізації, залежно від того, у якому напрямку рекрут появиться найкраще. Це можуть бути навчальні групи аеророзвідки, медичні, арти, зв'язку, танчиків і тому подібного. За результатами 3-місячного курсу рекрут отримує солдатські погони, військовий квиток і 3 шляхи у майбутнє на вибір. Перший і найпростіший – повернутися до цивільного життя і раз на 10 років проходити 3-місячну перепідготовку. Другий шлях – контракти з бригадою сил територіальної оборони за місцем проживання. Ви живете цивільним життям, але регулярно берете участь у запланованих і екстрених заходах тероборони. Третій шлях – шлях військового. Контракт з бригадою сухопутних військ чи будь-яких інших військ та сил ЗСУ і сил оборони. Чим довше служиш, тим довший соцпакет. І тут у вас теж є варіант. Наприклад, відслуживши солдатам півроку-рік і отримавши гарні характеристики, податися в школу сержантів і робити подальшу сержантську кар'єру. Або відслуживши солдатам рік чи два і отримавши дуже гарні характеристики, піти навчатися на офіцера. Так, на моє переконання, офіцером не має бути той, хто не служив солдатам. Військові кафедри у вишах мають відійти в минуле. Річні підсумки роботи такого пілотного центру підбиватимуть спеціалісти. Вони визначать усі здобутки та недоліки. А далі такі центри мають бути створені по всій Україні. У кількості достатній для того, щоб охопити майже всіх випускників шкіл і закладів профтехосвіти. А якщо я хочу після школи в інститут? Будь ласка. Тим, хто пройшов курс інтенсивної військової підготовки, має бути створений режим сприяння в отриманні вищої освіти. А тим, хто не перейшов, навпаки. А якщо ви вже зараховані до вишу, вам нададуть академічну відпустку. Хлопці, ну це ж лише 3 місяці. І дуже цікаве 3 місяці. А якщо я працюю і роботодавець не хоче мене відпускати? А такий роботодавець, якщо спробує вас не відпустити, заплатить штраф значно більше, ніж ваша зарплата за час курсу. А якщо звільнить вас без вашої згоди, теж матиме санкції. А якщо мені релігійні переконання не дозволяють брати зброю до рук? А турнікет, шприц, назофарингеальну трубку вам релігія брати до рук дозволяє? От і добре. Пройдете 3-місячні курси невідкладної медичної допомоги. Або можна створити щось подібне для ДСНС без зброї, але з пожежними рукавами, рятувальними системами і пошуковими загонами. Як вам такі перспективи? Погодьтеся, все це значно краще, ніж наша класична строкова служба. Але, можливо, військові законодавці мають інше бачення. Тоді хотілося б про це дізнатися якнайшвидше. Бо до 24-го року залишилося небагато часу. Зрозуміло, що в країні війна, але ж указ президента виконувати треба, тож чекаємо з нетерпінням. А поки ви чекаєте, зробіть ще дещо. Якщо ви вважаєте нашу роботу цікавою і корисною, і бажаєте підтримати Кримський центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!